Слава Господу! І давайте ми коротко благословимо далі хід служіння і слово, яке буде перед нами. Бог Отець, ми дякуємо Тобі, що Ти накрив сьогодні для нас стіл. Стіл благословіння, стіл свого хліба, яким Ти хочеш підкріпити сьогодні нас. Благослови на дальший хід цього служіння, благослови проповідь. Нехай вона торкається кожного серця, і нехай вона прославить Твоє святе ім'я. Ми благословляємо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. І давайте ще раз славу Ісусу, який помер, але воскрес і сьогодні живий. І сьогодні посеред нас. І сьогодні благословить нас. Слава Господу. Ми можемо сідати. Дякую групі прославлення. Дякую всім, хто завітали на служіння. Всі, хто з нами онлайн чи переглядається служіння в записі. Нехай Бог благословить кожного. Знаєте, у нас ще, на жаль, стоять люди. Можливо, ще раптом біля когось є вільне місце. Підніміть, будь ласка, руку. Пройдіть, щоб всім було зручно, щоб... Проходьте, будь ласка. У нас місяць віри. Місяць, знаєте, для мене особисто надія – це те, що потрібно чекати. А віра для мене – це те, що діє. Віра в мене пов'язується з дією. І ми віримо в силу Божу. Ми віримо в те, що Бог буде особливо діяти в цьому місяці. Амінь. І те, чого ми чекали, збудеться в цьому місяці. Бо Бог, Він робить чудеса. Бог продовжує бути живим Богом. І Він розкриває свою могутність. В минулому році, осінню, коли я робив об'їзд навколо одного місіонерського нашого міста за кордоном, де ми хотіли відкрити церкву, до речі, церква там відкрилася вже, я їхав і споглянув вверх, і летіло дуже-дуже багато ключів птахів. Я такої кількості птахів ще ніколи не бачив, щоб так багато їх летіло. Мабуть, це місто десь на такому імміграційному шляху птахів в теплі краї. І коли я дивився, споглядав на них, їдучи, я пригадав дуже цікаву історію, захоплюючу історію, яку хочу сьогодні поділитися, яка, по суті, ляже в основу цієї проповіді. Історія про одне подружжя Швеції, яке зробило просто неможливе. Це правдива історія, про неї знятий документальний фільм. Є такий вид гусей, гуси-піскульки, дикі гуси. До речі, можна показати, якщо є ця гуска. Вона насправді набагато краща. Тут вона як звичайна гуска, а насправді вона набагато краща. Я коли бачив їх на Райні, то в мене було пів телефона пофоткані ними. Вони дуже красиві. Що трапилося? Ці гуси, вони кожен рік летять в теплі краї, в теплу країну, на Райн, донизу, для того, щоб перезимувати. І за рахунок того, що збільшилося дуже багато аеропортів, і збільшилася кількість на їхньому шляху авіаперельотів, долітали буквально одиниці. Вони розбивалися, і плюс на їхньому маршруті, той, який прокладений, по якому вони летять вже багато сотень років, завелося, скажімо так, дуже багато мисливців, які дуже сильно полювали на них і відстрілювали, і цей вид, він пішов на вимирання. Лишалися буквально вже не тисячі, а сотні цих гусей. Так от, подружжя муликів, вони задалися місією. Вони витратили чимало часу для того, щоб прокласти, як врятувати. Як було врятувати цих гусей? Зимувати вони не могли, тому що для них поживи не було на тому місці. Щоб врятувати, потрібно було прокласти новий маршрут, яким би вони летіли. Новий безпечний маршрут для цих гусей. І вони додумалися до просто неймовірного. Як це зробити? В гусей закладено десь на генному рівні, як коли летіти і як летіти. Вони ніколи не змінюють маршрут. Так от, Паула і Крістіан взяли до себе 30 маленьких гусей. Була поставлена задача, що маленькі гуси мають сприйняти їхній дельтаплан як маму. І вони почали виховувати їх поруч з дельтапланом. Вони почали їх кожен день летіти з ними в небо, для того, щоб маленькі ці гусенята звикали до шуму дельтаплану, щоб їм було комфортно. Коли вони трішки підросли, вони почали їх викидувати, щоб вони почали летіти за ними, за дельтапланом. І за все літо вони змогли приручити їх, що вони сприйняли їхні дельтаплани як їхню маму. В кінці літа вони вилетіли двома ключами по 15 гусей, за кожним дельтапланом, для того, щоб летіти в теплі краї. І політ був дуже непростий. Паула, вдумайтеся, жінка цього чоловіка, вона була на п'ятому місяці беременності. Але ж вона, наскільки вони пройнялися цією місією, що вона піднялася на дельтаплані, і вони летіли. Через якийсь час зламався один дельтаплан. Їм прийшлося об'єднати цих два ключів один.
Спорталися дуже погодні умови. Їм прийшлося якийсь час сидіти на землі, щоб пересталися дощі, щоб долетіти. Ну, в результаті вони долетіли в місце призначення. І вже назад ці гуси, запам'ятавши маршрут, вони полетіли самі. І таким, знаєте, таким шляхом було врятовано вимираючий вид цих гусей. Що такого захопливого в цій історії? Захопливе те, що одна сім'я прийняла рішення не просто жити для себе, не просто займатися своїми справами, прийняла рішення присвятити багато часу, багато фінансів, багато всього для того, щоб врятувати вимираючий вид гусей. Їм це вдалося. Знаєте, в кожного з нас може бути просто життя, яке ми проживаємо для себе. А може бути щось краще, може бути щось вище, може бути місія, може бути новий прокладений нами безпечний маршрут для спасіння не просто гусей, для спасіння багатьох сотень і тисяч людей. Один з пунктів нашого бачення на цей рік, пункт Закхея, рік Закхея, це відкрити нове служіння, це відкрити місіонерство, я скажу так, прокласти новий безпечний маршрут. В той час, коли в світі збільшується беззаконня, в той час, коли збільшується зло, небеса чекають на прокладачів нових безпечних маршрутів. І Господь чекає на таких людей. І Господь хоче робити це сьогодні, в нас, через нас. У когось це може бути глобально. Хтось відкриє місіонерську церкву, у нас вже так і є. Можливо, це буде в твоїй домашній групі новий безпечний маршрут для людей, які поранені. Можливо, це буде новий безпечний маршрут в твоєму дворі, в твоєму населеному пункті, на твоїй роботі. Ти можеш стати прокладачем нового безпечного маршруту, а не просто жити для себе. Тема проповіді. Цього разу все вийде. Цього разу все вийде. Коли ми приходимо до Господа, у нас з'являється місія. Ціль приходу до нашого Господа не тільки, щоб ми спаслися. У Бога є записана місія, прекрасна місія для кожного з нас. І Бог бажає, Бог прагне, щоб ми в неї ввійшли. Ми по-настоящому станемо щасливими, коли ми будемо в місії. Немає краще для небес людей, як ті, які зрозуміли своє основне покликання, ввійшли в нього і знаходяться в ньому. Це люди, які роблять неймовірне. І Бог хоче, щоб кожен з нас війшов в своє покликання. Знаєте, для диявола, по суті, ми не страшні, як людина. Для диявола найбільшу небезпеку несе наше покликання, наша місія. Він буде завжди воювати проти того, щоб ти війшов в покликання. Чому? Тому що коли ти війдеш в свою місію, ти сильно прославиш Бога. А він цього робить все, щоб не допустити. Ми сьогодні зупинимося на декількох людях, хоча Біблія прошита просто наскрізь такими людьми, які стали прокладачами нових безпечних маршрутів. Ми зупинимося всього на декількох. Ми поглянемо те, як війти в місію, як рухатись далі, якщо вона зупинилася, як рухатись далі, якщо вона ще далеко попереду. І перше, коли моя місія позаду? Коли моя місія позаду? Ми як люди, я не знаю, як ви, ми як, ну, особисто я, ми любимо нове. Ми любимо новий одяг, ми любимо нові подорожі, ми любимо нові враження, нову машину, щось нове. Ми завжди хочемо чогось нового. І десь на підсвідомості, знаєте, у нас може скластися таке враження, така позиція, сказав би, що для того, щоб щось в житті змінилося, нам потрібно щось нове. Нам потрібно щось нове, нам потрібна нова робота, чи нам потрібно переїхати в нове місто, чи нам потрібно взяти нове служіння, чи нам потрібно взагалі десь щось змінити кардинально. Я хочу сьогодні сказати слово про щось інше. Слово, про яке, можливо, не так багато проповідей. Іноді наше найкраще нове не попереду, а позаду. Іноді наше найкраще нове не попереду, а позаду. Ми можемо піти далі, а наше покликання може продовжувати залишатися там, де ми вже поставили хрест. Там, де ми розчарувалися, там, де ми отримали негативний досвід, і через що ми вже наклали на цю сферу табу, я скажу так. Ми будемо по-настоящому ефективними не в новому, а в тому, де нас бачить Господь. І іноді це те, з чого в тебе все починалося. Це те, чим найбільше горіло твоє серце, коли ти прийшов до Господа.
І диявол кинув всі свої сили, коли ти цим горів, коли ти цим загорівся, для того, щоб це потушити, для того, щоб це зупинити, для того, щоб ти не війшов в це. Чому? Бо через це міг сильно прославитись Господь. Дії святих апостолів 7:33 по 36 вірш. Та Господь сказав йому: «Зніми взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому стоїш, це свята земля. Я поглянув і побачив гноблення мого народу, який у Єгипті. Я почув їхній стогін, тож зійшов визволити їх. А тепер іди, я посилаю тебе до Єгипту». Сучасний харківський переклад, як хтось сказав. «Я посилаю тебе, говорить, я посилаю тебе обратно в Єгипет». От слово ключове «обратно в Єгипет». Цього Моїсея, якого відкинули, сказавши: «Хто тебе поставив старшим і суддею?» Його, з'явившись в кущі, Бог рукою ангела послав як старшого і як визволителя. Саме він вивів їх, зробивши чудеса й ознаки в єгипетській землі та на Червоному морі і упродовж 40 років у пустелі. Історія про Моїсея, який був народжений з місією. Він був народжений для того, щоб вивести свій народ з єгипетського рабства. І він готувався до цієї місії. Я думаю, його всі готували, тому що було пророцтво, коли він народився, що цей хлопчик, він спасе народ свій з рабства. І от наступає 40 років, коли він повен сил, коли в нього, знаєте, в серці гориться місія звільнити свій народ, коли він має всі ресурси, коли він знаходиться при фараонові. Він робить злочин, через який він втрачає свою місію. І він змушений рятувати не просто життя інших людей, він змушений рятувати своє життя. Він тікає в пустелю і застрає там знову на 40 років. Знищений всередині, розбитий повністю, розучивший нормально говорити, він застрає в пустині на 40 років, стає просто бедуїном. Проходить, йому виповнюється 80 років, і Моїсей, його життя йде вже до, скажімо так, до закату, як говорять. Просто сім'я, просто овечки, просто одинокий бедуїн в пустині, який доживає своє життя. І тут трапляється випадок. Господь бере його в цьому віці і повертає в те, чим найбільше горіло його серце 40 років тому. Мало того, що він його повертає, він його вводить в цю місію, і Мойсей виводить багатомільйонний народ з рабства. Послухайте, про те, як про перші 40 років написано Мойсею в Біблії буквально декілька віршів, про другі 40 років написано декілька віршів, про треті 40 років написана Тора, п'ятикнижжя Мойсея. Ось що відбувається, коли ми входимо в Божу місію. Але тут важлива деталь. Іноді наш провал, наша зломленість – це наш найкращий для Бога стан, щоб почати з нас щось ліпити, що буде насправді йому потрібне. Найбільше, що заважає Господу вести нас в нашу місію, це тоді, коли ми дуже самовпевнені, що ми можемо все самі. Коли ламається наша самовпевненість, ми стаємо придатним для Бога інструментом для того, щоб прославитися. Знаєте, що я бачу в цій історії? Між молодим, сповнених сил, енергії, бажання, вогню, але самовпевненим Моїсеєм, і між таким дідулею 80 років, повністю розбитим, не мавши вже ніякої надії, Бог вибирає другого. Бог вибирає другого. Чому? Для Господа немає проблеми в одну мить обновити наш фізичний стан, наші фізичні сили. Але для зміни характеру іноді потрібно роки, а іноді десятиліття. Послухайте, для нас важливо війти в місію, яка прославить Господа. Але для Господа ми цінніші місії. І Він спершу робить все, щоб підготувати нас внутрішньо, щоб наша місія, наше покликання – не відвернуло нас від нього. Ось чому може бути довгий період. Ось чому може бути так, що ти не можеш війти. Бог працює з тобою, з внутрішнім тобою. Бог ніколи не буде ввести в нас те, що нас зламає. Бог ніколи не планує для нас падіння. Можливо, саме тому ти застряв. Можливо, саме тому це відбулося. Послухай, у тебе були правильне покликання. У тебе були правильні бажання. Ти правильно хотів цим горіти. Ну, була одна проблема. В тебе були неправильні методи.
І саме тому Господу було потрібно попрацювати з тобою. Але сьогодні ти готовий. Чому? Тому що ти розбився в самому собі і ти став придатним для того, щоб Господь тебе знову використовував. Можливо, ти сьогодні глибоко в серці задаєшся питанням, чому так відбулося? Ну чому ці люди мене не прийняли, коли я хотів їм служити? Чому мене не взяли в групу прославлення? Чому в мене не пішов мій бізнес? Чому я розбився, коли я намагався до когось достукатися на роботі, з мене просто насміялися? Послухай, те, що горіло в твоєму серці, було від Бога. Це було не тобою придумано. Це Господь запалив. Просто одна проблема. Ти пішов не тими методами. Ти пішов не Божими методами, тому ти зупинився. Ну сьогодні Господь хоче повернути тебе назад. Я працював 15 років в сфері юриспруденції. І це, в принципі, були непогані роки. Я вдячний Господу за це. І Бог благословляв мене. І проте, знаєте, з першого дня, коли я прийшов туди, скажу вам відкрито, я знав, це не моє основне призначення. Я знав, що я там не буду все життя, і не скажу, що це сильно мені так вже і подобалось. Останні роки, якщо бути відвертим, я як тільки себе не намагався мотивувати, щоб працювати в цій сфері, в мене нічого не вийшло. Я і додаткові дипломи отримував, і кваліфікацію змінював, і змінював напрямки. Цього вистачало буквально декілька тижнів, і я не міг запалити те, що вже давно потухло. Я просто згорів, скажу, для цієї сфери повністю. Я зростав в сім'ї, де батьки займалися завжди власною справою. У них був бізнес, вони завжди цим займалися. І я скажу, як є. З самого дитинства я бачу, що в мене буде власна справа. Я бачу, що в мене буде бізнес. І я буду цим займатися, я буду більш вільнішим для того, щоб більше служити Господу. І я 3 рази пробував це зробити. 3-й раз, коли ми робили це з моїми друзями, вже була навіть назва, було зареєстровано все, ми зробили перші поставки, але все прогорало. Кожен раз все прогорало. І десь декілька років тому я чисто скажу, я зламався, і я зрозумів, мабуть, моя місія отак кожен день з 9 до 6, 5 на 2, і потім вийду на пенсію, а потім помру. Я навіть вже відкрив рахунок в недержавному пенсійному фонді, щоб передчасно не померти, щоб було за що дожити. І тут приходить війна. І все зупиняється. І Господь мені дає відкриття. Розпочинай бізнес. Я говорю, Господь, ти зараз серйозно? У мене є топова посада в міжнародній компанії. І зараз звільнятися, коли людей звільняють, а я заброньований, мене не звільнять, це точно, тому що це ключова посада. Господь говорить, дай, серйозно, звільняйся. Розпочинай власну справу. Знаєте, я добре помолився, скажу чесно, добре попустився. Я звільнився, і Бог дав мені дуже хорошу людину, партнера, який допоміг мені. І ми з моїм другом. В той момент, коли летять ракети, коли немає тижнями світла, коли ось по прогнозам буде черговий наступ на Київ, ми вкладаємо гроші, ми орендуємо велике приміщення і ми розпочинаємо бізнес. По-людськи це було, знаєте, деякі крутили, як то кажуть, в візках. Я хочу сьогодні засвідчити. Пройшло вже більше 10 місяців. Починаючи з першого місяця, ми вийшли в великий плюс і з кожним місяцем ми зростаємо, зростаємо, зростаємо. Декілька людей отримують хорошу заробітну плату, і ми тільки розширюємося. Чому? Господь дав своє слово. І я коли запитав Бога, Боже, а чому саме зараз? Чому не раніше, коли я тебе просив? Знаєте, що Господь, яким мені Господь дав відкриття? Якби це відбулося раніше, то я би подумав би, а чи не моя рука? А, це мої дари і таланти. Це я. Ну коли це відбулося, тоді, коли все проти, коли все банкрутує, а в нас збільшуються продажі, знаєте, що я можу сказати? Я можу сказати тільки одне. Це Господь. І амінь. Мене тут немає. Я був там 3 рази, коли прогорів. А зараз я бачу, це Господь. І йому можна віддати славу. Послухай, для того, щоб виконувати Божу місію, потрібно зрозуміти не лише своє покликання, потрібно зрозуміти, якими методами Господь хоче тебе в нього ввести. Можливо, ти мріяв про це з дитинства. Можливо, ти потратив на це свої найкращі роки. І ти витратив багато зусиль, ти посвятив повністю себе цьому, але ти розбився. І ти, коли зараз це чуєш, тебе вже око сіпається, ти не хочеш нічого про це вже говорити, я сьогодні тобі хочу сказати в хорошому смислі того слова. Повертайся в Єгипет. Не в Єгипет, як в місце рабства, а в Єгипет, як місце, в якому для тебе є призначення від Бога вивести звідси багато-багато людей.
Господь сьогодні дає тобі слово. Повертайся назад в те, чим найбільше горіло твоє серце. Те, що було вкладено в твоє серце з самого початку. Чому? Цього разу у тебе все вийде. Чому? Бо Господь піде перед тобою. Не твої методи, не твої зусилля. Господь піде перед тобою. Що робити, якщо відчуваю, що моя місія далеко позаду, а я вже, скажімо так, не в молодому віці, і смирився з тим, що просто помру одиноким бедуїном. Послухай, твій вік, твоє минуле, твій негативний досвід не стоїть на заваді, щоб Господь знову почав тебе використовувати. Покажіть, будь ласка, цей вірш, він мені сильно сподобався. На минулому тижні я випадково просто відкрив Біблію, Буття 24:1 написано. Авраам дуже постарів, увійшов у похилий вік, і Господь продовжував благословляти Авраама у всьому. На той момент, коли це писалося, Аврааму було 140 років. Біблія говорить, він війшов в похилий вік. І Біблія говорить, Господь продовжував його благословляти. Я хочу сказати сьогодні для тебе, якщо ти вірний Господу, в якому б ти віці не був, Господь хоче продовжувати тебе благословляти, щоб ти був максимально ефективним для Нього. Люди списують через відсутність кваліфікації, люди можуть списувати через твій вік, через якісь твої вади. Наш Господь не такий. Якщо ти вірний Йому, Він до останнього дня, аж до переходу в вічність, буде продовжувати тебе благословляти. Такий наш Господь. Я хочу завершити цей пункт такими словами. На цей раз у тебе все вийде, ти зможеш. Ти, можливо, знову станеш лідером домашньої групи. Ти, можливо, знову почнеш співати, прославляти Господа. Можливо, ти знову почнеш вести бізнес і в тебе на цей раз получиться. Можливо, ти знову візьмеш нове служіння, до якого у тебе горіло серце, і Господь через тебе прославиться. Цього разу у тебе все вийде. Амінь. Можливо, Господь підніме тебе, щоб ти знову рухався в дарах Духа Святого. Він буде ісцеляти через тебе, звершувати чудеса. Да, був негативний досвід. Да, ти зламався. Но сьогодні ти готовий. Прийми це слово. Друге, коли моя місія зупинилася, Буття 29:31-35. І побачив Господь, що Лія скривджена, тож відкрив її утробу, а Рахиль була неплідною. І завагітніла Лія, і народила сина, і дала йому ім'я Рувим, кажучи, бо Господь поглянув на моє страждання. Тепер любитиме мене мій чоловік. І знову завагітніла, народила сина, і сказала, бо почув Господь, що я зненавиджена, і дав мені ще й цього. І дала йому ім'я Симеон. І знову завагітніла, і народила сина, і сказала, тепер, цього разу, мій чоловік пригорнеться до мене, бо я народила йому трьох синів, тому дала йому ім'я Левій. І знову завагітніла, і народила сина, і сказала, цього разу буду прославляти Господа, тому дала йому ім'я Юда. Ми бачимо в цій історії скривджену жінку, яку віддали чоловіку, який її не любив, і віддали обманом. І він любив іншу. І по законах того часу їй прийшлося до кінця свого життя жити з людьми, які тебе ненавидять. Знаєте, я не знаю, що гірше. Взагалі не мати сім'ї, чи мати сім'ю, де тебе кожен день ненавидять. Це був випадок Лії. У неї велика проблема. У неї відкинутість. Можливо, через обман батька, можливо, через якісь фізичні вади ми читаємо, що в неї були проблеми з очима, можливо, ще якісь речі, але факт, вона кожен день страждає через відкинутість. І написано, Бог бачить її страждання, бо бачить, що вона скривджена, і дає їй народити дитя. І Лія думає, що зможе цим завоювати серце Якова, тим, що народить для нього дитя. Так відбувається перший раз. Так відбувається другий раз, і так відбувається третій раз. Ми читаємо, кожен раз, коли вона народжує дитину, вона говорить ту саму фразу, в тому самому напрямку. О, накінець-то Яків полюбе мене. О, накінець-то оцінить мене. О, накінець-то я стану для нього цінністю, бо я вже аж трьох народила. І знаєте що? А цього не відбувається. А цього не відбувається. Тепер увага. Тут є глибоке відкриття. Місія, яку дає нам Господь, і успіх, і плоди в тій місії чи в служінні, дається нам не для того, щоб ми цим компенсували наші комплекси, образи і відкинутись суспільством. Так сказати, щоб ми состоялися на очах людей. Чи досягнули якоїсь поваги від людей, яких ми намагаємося досягнути. Господь не для цього дає місію.
Наша місія від Господа дається тільки з однією цілею, щоб ми цим прославили Його. І коли ми це розуміємо, ми починаємо бути по-настоящому щасливими. Всі інші мотиви можуть дуже сумно завершитись. Написано, коли вона народжує Лія четвертого Іуду, вона зрозуміла це. Вона спіймала це відкриття. Написано, вона вже нічого не говорить про чоловіка, вона просто починає славити Господа. І називає його Іуда, що дослівно переводиться «хвала Господу». Вона робить унікальну річ. Якщо ви подивитеся в симфонії, це вперше в Біблії, де сказано «прославив Господа». Це була Лія. Вона просто починає славити Господа за те, що Бог дав їй ще одного сина. Про чоловіка тут взагалі нічого не сказано. І що відбувається? Якщо ми поглянемо на багатотисячну історію Ізраїля, саме рід Іуди стає головним родом Ізраїля, з якого народжуються великі царі, і саме головне, з якого народжується наш Господь Спаситель. Скоріше за все, Лія так і не добилася, знаєте, не змогла повернути серце Іакова. Але коли вона перестала добиватися розположення людини і прославила в своєму приниженні, в своїй такій скорботі, відкинутості Господа, знаєте що, Господь зробив її матір'ю найвеличнішого роду всіх віків. Одне з головних, через що наша місія може бути зупинена, коли у нас невірні наміри і мотиви. Коли ми думаємо, що плоди в служінні чи ще якісь речі, які Бог мені дав, не для мене. Вони мають компенсувати мою відкинутість. Послухай, несучи місію від Господа, не опускайся до земних тимчасових корисливих мотивів. Щось комусь доказати чи щось добитися. Матвія 26, 1, з першого по другий вірш. Коли Ісус промовив усі ці слова, то сказав своїм учням, ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син Людський буде виданий на розп'яття. І ми перейдемо до 14-го вірша. Тоді один із 12-х, якого звали Іуда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав, що ви дасте мені, і я видам його вам. Вони ж заплатили йому 30 срібних монет, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Дивіться, тут дуже глибоке значення має послідовність подій. Я раніше не звертав на це увагу, тільки буквально недавно це відкрилося мені. Що стає фінальним в тому, щоб Іуда продав Ісуса? Написано після слів, коли Ісус сказав, що через декілька днів його розіпнуть, Іуда виходить і йде домовлятися для того, щоб його продати. Всі учні очікували, не тільки Іуда, всі учні очікували якихось, вони мали такі, знаєте, політичні амбіції. Що буквально декілька віршів вище ми прочитаємо, там мама синів Заведея портфелі розподіляла, той справа, той зліва. Я переконаний, Іуда мав ціль стати міністром фінансів. І в той момент, коли він чує, Ісус каже, через декілька днів Пасха і мене розіпнуть. Іуда йде і домовляється, щоб продати Ісуса. Знаєте, Іуда, коли зрозумів, що його наміри слідування за Ісусом розбилися, він прийняв рішення хоча б якось компенсувати своє ходіння, скажімо так, своє ходіння за Ісусом. Він забув суть свого імені. Він забув, чому він названий Іуда. Що його ім'я звучить прославити Господа. Він забув, що зробила його прапрабабуся Лія. Чому я говорю про бабусю? Я перечитав масу інформації, і всі говорять, в команді Ісуса Іуда був єдиним з коліна Іуди. Він був заможньою людиною з міста Іскаріот. В нього було багато чого. Він мав певні хороші задатки. Але жага до збагачення, корисливі мотиви, вони стали вище, ніж бажання слідувати за Ісусом. І коли Ісус, поки Ісус був популярним, він йшов за ним. В той момент, коли його корисні мотиви розбилися, він переметнувся, щоб хоч якось отримати вигоду з того, що він ходив за Ісусом. Послухайте, це не вдохновляюче відкриття, але це так. Корисні мотиви в місії, яку дає нам Господь, готують ґрунт нашому серці до того, щоб залишити Ісуса. Корисні мотиви в місії, яку дає нам Господь, готують в серці ґрунт для того, щоб зрадити і залишити Ісуса, коли не відбудеться так, як ми собі запланували. Місія дається для того, щоб ми прославили Господа. Знаєте, це як в тій історії, коли хлопець ліз на скелю і
доліз до половини і розуміє, сил далі підніматися вже немає. Спуститися також сил немає. Він почав кликати до Господа. Господи, ну допоможи, в мене просто безвихідна ситуація. На що чує голос з неба, Бог йому говорить, ти просто все відпусти. На що цей хлопець каже, а там точно більш нікого зверху немає. Знаєте, коли ми чуємо не те, що ми собі запланували, ми починаємо шукати інших варіантів. Ми починаємо шукати інших голосів. Ціль, місія від Господа для нас дається з однією метою – прославити цим Господа. Якщо в першому випадку Моїсея було правильне покликання, але неправильні методи, то в випадку Лії в неї було правильне покликання, але неправильні мотиви. Вона хотіла спершу народженням дітей добитися, завоювати прихильність Іакова. Но в той момент вона вчасно зупинилася. В той момент, коли вона зрозуміла, не потрібно цього робити. В той момент, коли вона зрозуміла, в неї є місія народити патріархів, але ж в цим вона має прославити Бога, а не добитися якогось свого розположення. Знаєте що? Бог робить її однією з самих поважаючих жінок в Ізраїлі. Вона похоронена з Авраамом, Ісааком, Іаковом, а не Рахіль, яка мала тимчасову прихильність і була похоронена десь під дубом по дорозі. Бог ввів її, зробив її матір'ю великого насліддя в той момент, коли вона прославила Бога, коли вона в своїх трудностях, коли вона в своїй відкинутості прийняла рішення «Цього разу прославлю Господа». Можливо, ти намагався завоювати чусь прихильність, і ти витратив для цього всі свої сили, всі свої ресурси, і цього не відбулося. Ти продовжуєш бути відкинутим. Я хочу тобі сказати пораду мудрої великої жінки Лії. На цей раз прослав Господа. На цей раз прослав Господа. Можливо, обставини не зміняться. Можливо, це не торкнеться серця людини, уваги якої ти добиваєшся. Але послухай, у Бога є щось набагато вище для тебе, ніж просто чиясь прихильність. У нього є місія, про яку ти навіть не мрієш. Просто почни своїм життям прославляти Його. І Він введе тебе в те, що сильно прославить Його. Місія, яку тебе веде Господь, буде набагато вищою, ніж просто якась тимчасова прихильність. Я хочу закінчити словами Лії. На цей раз у тебе все вийде. На цей раз прослав Господа. Коли візьмеш служіння нове, коли візьмеш, поставиш, отримаєш місію, на цей раз постав головну мету – прославити цим Господа. І останнє, ми йдемо до завершення. Коли моя місія далеко попереду? Ісуса Новина 14, 6 по 12 вірш написано. В Гілгалі нащадки Іуди підійшли до Ісуса, і Халев, син Єфунея, канізеєць, промовив до нього. Ти пам'ятаєш слова, які Господь сказав Мойсеєві, чоловікові Божому, що до мене і тебе в Кадеш Барнеа? Мені було 40 років, коли Мойсей, Господній слуга, послав мене з Кадеш Барнеа розвідати землю. І я приніс йому правдиву вістку за переконанням свого серця. Мої брати, що ходили зі мною, посіяли страх і зневіру в серцях людей тим часом, як я цілковито був слухняний Господу, моєму Богові. Того дня Мойсей, присягнувши, сказав, земля, по якій ступали твої ноги, належатиме, як спадщина тобі і твоїм нащадкам навіки, тому що ти виявив повний послух Господу, моєму Богові. Отже, Господь зберіг мені життя, як і обіцяв. Вже минуло 45 років, відколи Господь промовив ці слова до Мойсея. Протягом цих років Ізраїль мандрував пустелею. І от тепер мені 85 років. Але й сьогодні я почуваю себе сповненим сили, як і тоді, коли посилав мене Мойсей. І яка була сила тоді, така моя сила і тепер. Що, чи то до битви, чи то до походу. Тож дай мені ті гори, про які говорив Господь. Того дня, адже ти тоді сам чув, що там мешкають і кінійці, а їхні міста великі і укріплені. Але сподіваюсь, що Господь буде зі мною, і я вижену їх, як і сказав Господь. Історія про третього мужа Божого Халева. У нього між обіцянкою і тим, як він в неї війшов, пройшло, вдумайте, 45 років. Більше на 5 років, чим у Моїсея. І тепер увага. Це трапилося не тому, що у нього були неправильні мотиви чи методи. Це трапилося не тому, що він десь в чомусь пішов не туди.
І написано, ця людина виявила повний послух Господу. Але місія була ще так далеко попереду. А роки йшли. Чому? Ми маємо знати, є обставини, які залежать не від нас. Коли ти зробив все, що від тебе залежало, ти вже в всьому покаявся, ти вже в всьому сповідався, ти вже смирився так, що нижче нікуди, ти вже й Господа прославляв, як Лія, ти вже й служив, ти вже все робив, а місія ще так далеко, а роки йдуть. Ми маємо знати, є обставини, які залежать не лише від нас. Скільки б Халев не просив, скільки б він не проголошував, мало пройти 40 років, щоб вимерли всі нечестивці, які розгнівили Господа, які роптали. Але знаєте що? Мене тут захоплює інше. Уявіть собі, тобі 85 років, і ти похоронив абсолютно всіх однолітків. Ти, дивись, вимерли всі, хто його оточував. Всіх своїх друзів, всіх своїх батьків, дружину, всіх, хто були твого віку, ти всіх похоронив. Ти побував вже на сотнях тисячах похорон. Але ти лишаєшся вірним, і ти не опустив руки, і ти продовжуєш йти до тієї місії, яку тобі Господь дав. Попри всі втрати, попри тисячі похорон, Халев продовжує хотіти ті гори, на яких живуть велетні. І в результаті 85 років він захоплює ті гори і лишає велике настіддя своєму роду. Місто Хеврон – це друге після Єрусалиму місто. Це перша столиця Давида. Він бере ті гори, він виганяє найсильніших людей, великанів. Як йому це вдалося? Знаєте, у мене на цьому тижні з'явився свій Халев тут в Україні. Без перебільшення. Я хочу привести його в приклад, і ми будемо молитися. Я в середу був на самій лінії зіткнення по капеланському служінні. І в 7 ранку ми зідзвонилися з мером одного прифронтового міста. Я не буду називати в цілях безпеки, що це за місто. Він зустрів мене, хоча міг когось відправити. Ми побули з ним півдня. І знаєте що? Ця людина наскільки вразила мене таким оптимізмом і вірою в перемогу, що в мене ніколи такого не було. Коли ми їхали разом, я говорю, послухайте, в чому ваша потреба? Це місто 10 березня 2022 року ворог підійшов в притул цього міста і кожен день обстрілює його. Ну вони ні на сантиметр не пустили його далі. В місті не лишилося практично взагалі людей. Ну мер міста кожен ранок на роботі. І я його запитав, в чому ваша основна потреба? Він каже, треба прицепи. Я кажу, для чого прицепи? І газонокосілки. Він каже, розумієш, кожен день обстріли. Поки я там був, обстріли були десь кожні 5 хвилин. Бах, бах, бах. Він каже, кожен день обстріли. І в нас дуже багато розвалених будівель. А місто має бути чистим. Я мер цього міста. Нам потрібно прицепи вивозити розвалини. Я маю чистити це місто. Я говорю, газонокосілки наші. Він каже, трава почала рости. Людей немає, все заростає, а вдруг десь осколок. А люди можуть приїхати поранитись. Я відповідальний, місто має бути чистим. Знаєте, я дивився на нього, я вражався. Людина вже більше 12 місяців там на передовій. І він не втратив віру, він не втратив надію. Я кажу, як ваша команда? Він каже, з командою погано. Я за останні місяці похоронив 3 своїх заступників. Але ворог сюди не зайде. Вони померли не зря. Ми вистоїмо, ми переможемо. Знаєте, я їхав звідти під великим враженням і з відкриттям, яким я поділюся. Як дочекатись перемоги? Як не зламатися, коли знову обстріли? Як не зламатися, коли знову летять бомби? Роби кожен день, що особисто від тебе залежить. Навіть коли втрачаєш. Навіть коли знову вибухи. Можливо, йдуть роки, і ти переживаєш, а чи будеш ти придатним до тої місії, до якої лежить у тебе серце, до якої Господь тебе готував? Я закінчу цим відкриттям. Якщо ти сьогодні виявляєш повний послух Господу, то навіть 85 у тебе буде більше сили, ніж 25-літніх. Просто виявляй повний послух Господу. Не важливо, скільки тобі років, важливо, скільки життя в твоїх руках. Давайте ми піднімемося.
місія, яку дає тобі Господь, ось що дасть тобі бути плодовитим аж до самого переходу у вічність. Давайте ми помолимося. Господь, ми дякуємо тобі, що ти маєш місію для кожного з нас. І в цей місяць віри ти будеш воскрешати те, до чого ти кликав наші серця. Я благословляю, Господь, бо твоє ім'я, і прошу, Боже, підніми сьогодні віру кожного. Боже, підніми, Боже, тих, хто, можливо, зламався, хто розчарувався, хто зупинився, Господь. Веди знову в те покликання, яке в тебе було спочатку. Веди в ту місію, через яку ти сильно прославився, Господь. Благослови, хто довго вже чекає, хто розчарувався. Нехай сьогодні твій Дух Святий, він воскресить слова віри і надії на те, що ми ще багато зробимо для тебе, і ми ще сильно прославимо твоє святе ім'я, і ми молимося ім'я Ісуса. Амінь. Слава Господу!